Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Здоров'я вам. Трошки прихворів. Отже, сьогоднішня тема відео. Зараз йду по запчастину. Забираю обгонну муфту генератора і будемо вирішувати проблему того, що пищить ремінь. Ремінь, який крутить гур, який крутить кондиціонер. Тобто будемо прибирати його писк, будемо трошки прибирати шум під капотом. Ну, як і що, вже побачите якби по крокову, що буде робитись, які проблеми і які нюанси є. Ще зараз я запущу двигун на холодну, спробую вам дещо показати. Отже, дивіться, про що йде мова. Звук чуєте? Він пропадає, деколи пропадає, потім з'являється знову. Ось, теж показник, якби один зі звуків. Тобто сухо він пищить. Ось вам зразок цього звуку. Чути і звук, і бит, точніше і гурки. Так, дивіться, приступаємо, спочатку знімемо цей короб, цей кожух, щоб вони нам не мішали, щоб був максимальний доступ. Можливо, знімемо ще цей, не знаю. Далі побачимо. Коротше, знімаємо хомут раз, два і хомут ось третій. Пайп я вже зняв. Далі нам потрібно з такого шурупа, гвоздика, щось таке. Проволока не підійде, потрібно, щоб щось було більш тверде. Потрібно звести нам натягувач цього паска і ключик на 16. Зараз я на камеру не буду цього робити, я зроблю, потім покажу окремо, як це все зводиться, за що це потрібно брати. Так, дивіться, я відчепив ці шлангочки з паливом, далі відкрутив цей циліндрик, щоб він не мішав, тому що він теж дає опір на те, щоб віджати. І просто зняв ремінь. Тобто я не зводив натягувач повністю, щоб вставити той штопор. Воно мені ні для чого, в принципі. Тобто я трошки звів, скинув ремінь і тепер знімаю його. Я не знаю, зараз буду пробувати, чи достану я до всіх болтів кріплення, чи потрібно зняти ось цю шестерню гура. Дивіться, беремо Torx T40, знімаємо 3 болти кріплення шківа гура. Розплющити, дивіться, в шківові є дирки, можна щось вставити, отак я викрутку ставив. І зафіксувати, щоб можна було їх зірвати. Далі відкрутимо ці відерки. Дивіться, я зняв шківок гура, тобто він тут не на шпонках, не на конусі, ні на чому не. Ну, конус тут легенький. Дивіться, є відмітка, тобто його можна поставити по-старому. Бажано, якщо будете змінювати, бачите, шківок теж слабенький, його теж бажано поміняти. Мабуть, я пізніше потім докуплю, потім замінюю. Це що я зробив помилку. Номер запчастини зараз 038 145 255 В український, якщо видно. Тому що видно, що він стертий, реально канавки вже такі. Реально канавки ушатані. Ось перший болт кріплення, він звідси. Довгий, тобто запам'ятали, дивіться, довжина пальця. І другий, ось коротший, бачите, він ось звідси, не знаю. Тобто раз, два. Тут кріпився ось цей циліндрик. Щоб ви зрозуміли, ось так. Далі ще є у нас десь один болтик, я так собі думаю, що він десь знизу знаходиться. Дивіться, натяжитель я зняв. Раз болт кріплення, два, три. Дивіться, в чому суть. Тут йде середній по довжині, тут йде найкоротший, тут йде ось так, як я показав, найдовший. Тобто, щоб ви не перепутали їх. Далі я хочу зняти обгонну муфту генератора. Ось, не знаю зараз, чи в мене вийде прямо на моторі її зняти, підлізти туди інструментом. Підозрюю, що не вийде. І паразитний шківок нижче він йде. Дивіться, щоб нам зняти обгонну муфту генератора, є такий спецключ. Ось цим ключом тримається вал генератора, ось цим ключом відкручується муфта. Він туди не влазить. Я думав, що обійдеться у нас без зняття генератора. Отже, щоб зняти муфту, потрібно зняти генератор. Дивіться, в чому прикол. От хто не знає, як працює муфта генератора. В одну сторону вона повинна крутитися спокійно. Тобто, допустимо, можна генератор заклинити. І от, дивіться,
допустимо, в цю сторону от, крутиться, допустимо, генератор по заводу. Так? Тобто сюди муфта повинна працювати. Якщо в цю сторону, дивіться, в зворотню проти години, ну, допустимо, муфта повинна прокручуватись, генератор повинен стояти на місці. Тут же муфта заклинена. Я якби в будинку при світлі я вам покажу, в чому суть. Отже, нам потрібно, суть в тому, щоб поміняти муфту, нам потрібно зняти сам генератор, щоб ми могли його трошки подати сюди, тоді я зможу цим спецключом туди підлізти. Знімаємо клему з акумулятора, відкручуємо силовий провід генератора, знімаємо фішечку і ось один болт на 13 і там інший болт на 13, відкручуємо генератор. Генератор відкручений, там тільки два болта з цієї сторони, якби з бокової на 13, легко відкручується. Не повторюйте, я зняв клему якби з генератора, там фішка і клема. Зняв клему і фішку, але цього не потрібно, так як генератор ми знімати, відтягувати з автомобіля не будемо. Мені потрібно просто десь якби зіграти, щоб вставити ключ, скрутити саму муфту. Зараз спробую знімаю генератор. Генератор я відкрутив, два болта клеми відкрутив. Зараз не можу зрозуміти, чому він не йде, відкрутив паразитний ролик. Ось Torx T40. Ось так болтик тут закручується, дивіться, яка виробітка, я не знаю, видно, не видно. Він ролик взявся буграми жорсткими. Так, чуєте? Тобто, я не знаю, буде чути, не буде. Тобто він теж шумить, теж його викидаємо. Ну, він тут один, там не перепутаєш. Зараз доходять до розуміння, чому не сунеться генератор. Все. Дивіться, генератор знятий. Я думав, що зняти його не буде проблем. Зняти його проблема нереальна. Дивіться, я не знаю, буде вам видно чи ні. Трошки я там якби побив ребра. Дивіться. Монтіровочка, щось плоске. Вставляємо, ось дивіться, генератор, середина генератора. Не там, де ребра, не край, не сюди, а тут. Там є бурт. І ось тако під таким кутом вибиваємо його в той бурт. Потім, я вже зараз не покажу, потім як змонтую, вухо забиваємо туди-сюди і розхитуємо його. Чому? Алюміній до алюмінію закипає просто безмежно страшно. І далі. Я зателефонував до майстра, він каже, щоб поставити генератор назад, потрібно наждачечкою або якщо витягнути генератор, шліфанути кружком легенько посадочні місця, тому що, каже, назад ми просто так поставити його не зможемо. Генератор стоїть на автомобілі ось таким макаром, скажімо так. Про той наплив, дивіться, я стукав тут, відломив ребро, ну то не є страшно. Той наплив, про який я казав, ось. Намагайтесь бити сюди. Тут б'єте ось сюди. Через дерево я пробував бити, воно не йшло, мусив прикласти зусилля залізом. Далі, щоб назад поставити генератор без проблем, потрібно ось тут ці втулочки, тут, трошки шліфанути. Інакше рахуйте, якщо ви вибивали його молотком, як він вам має стати в зворотньому напрямку. Зараз йдемо в будинок, я вам покажу нові запчастини і як вони відрізняються від того, що ми зняли. Погнали. Почнемо з самого найпростішого. Паразитний ролик. Ось дивіться той, який стояв. Ви бачили, наскільки канавки, які він вибраний. Я купив новий, фірма Іна. Ось, якби, дивіться, ось. Парт номер, в комплекті йде ось новий ролик, ось нова кришечка. Вона накривається зверху. Як його ставити? Ну, все просто. Ставиться до мотору протилежною до кришечки стороною. Тобто кришечку з цієї сторони просто немає як защібнути. Відповідно, ставиться звідси. Дивіться, що я звернув увагу. Ось якщо її поставити, ну, більш-менш, я не знаю, на рівній поверхні, навіть ось так, якщо їх звести, то новий ролик десь нам і 1 мм ширший. Ширша оця пластикова частина. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, старий просто до такого стерся вже. Знову таки, дивіться. Чуєте? Ви вже чуєте, як там бігають шарики. Новий. Ось це ваше піщання, це ваше напруження на ремені. Йдемо далі. Ось коробка від нового натягувача паска. Зараз шукаю показати номер. Ось дивіться, номер. Тобто на мій автомобіль 1.9 ALH. 90 кінських сил. Ось цей номер. Дивіться, як було гарно запаковано. Що у нас з старим? Дивіться, ось кому потрібно там той номер, який був на старому. Один Germany, значок Volkswagen. Там ще якийсь номер. Тут ось такий номерок. Дивіться, проблема номер 1. Тобто це ваші стуки, звуки.
Так, воно в принципі можна ремонтувати, хендмейд, тобто знайти якусь туди резинову втулочку. Я побачу, можливо, я його зроблю як запасний варіант. Поміняю цей ролик. Дивіться ролик. Яка в нього виробітка, дивіться. Знову таки, слухайте. Ну, люфт це таке не страшний. Суть в тому, що він шуршить, суть в тому, що він вже вироблений і плюс кривенький. Плюс, я думаю, з часом вже ця пружина втратила свою міць. І дивіться, я вам показував, що потрібно вкласти шурупа. Шуруп, дивіться, як виявилось, занадто слабка перепона для цієї пружини. Тобто вкладайте туди щось, скажімо так, кальоне, коване, тому що якщо щось таке з м'якого металу, бачите, його викрутить. Отже, дивіться, новий натягувач наш. Як ви бачили, марка Іна. Амортизатор Stabilus, що на старому Stabilus, що на цьому Stabilus. На цьому ролику ніяких нема даних, є ось номер гвинта. Розбирати я не хочу, щоб подивитися, який там стоїть підшипник. Я думаю, якщо марка Іна, то підшипник в цьому ролику стоїть відповідно Іна. Якби зібрано все, дивіться, нормально. Дивіться теж, наскільки сильна пружина, що ось цей штопор. Тобто я в приміщенні спробував покрутити, вдома я купив. Надів легенько ключа і тільки легенько потягнув, воно дивіться, ось це, туди штопорити, воно почало ламатися. Тобто, я не знаю, чи воно буде краще, чи ні, але я думаю, що за 20 років тут пружина просто буде міцніша, відповідно, натягувати, вона буде краще. Нове, воно є нове, тим більше, що воно наближене до оригіналу. Ось номер, не знаю, тою стороною. Не тою стороною. Здається, ось так буде правильніше. О. Так, ні, не так, все-таки 0,986, 0,41, 860, 14 вольт, 120 ампер. Made in Іспанія, ремануфактури. Тобто, щось мені здається, що це не оригінальний. Тобто хтось колись його вже міняв. Мабуть, він вже не заводський. Ось така якби табличка. Що тут ще є? Зараз дивіться Bosch. Тобто тут ось, дивіться, я вам покажу. Ось вибито Bosch. Номер ви бачите. Маю надію. Тут ось номер теж бачите. 028 903 028E. Це, я так собі думаю, що це регулятор напруги. Дивіться. Старий ролик на генераторі. Фірма Іна, Germany 61J 022817, Іна F553470.01. Дивіться нюанс. Я замовив цю муфту в оригіналі, по вагу. І мені прийшла сам шків, без підшипника. Тобто, якщо ви хочете замовити оригінал, майте на увазі, що потрібно окремо замовити цей шківок, окремо замовити підшипник і запресувати це все діло. Далі. Я зробив перезамовлення, так як оригінал було довго чекати, той підшипник, дивіться. Ось так, на генератор. Ось, дивіться, фірма Valeo 588001 комплектація. Де ось підшипник і йде кришечка, яка закриває, тут йде муфта і кришечка, яка закриває. Дивіться, тут все просто. До генератора це вдівається ось таким чином, кришечка накручується потім. Що таке обгонна муфта і для чого вона потрібна? Зараз я вам покажу, тут підшипник доволі такий. Дивіться, в цю сторону. Муфта крутиться. В цю сторону вона блокується. Дивіться, стара. Беру її так само. Дивіться. В цю сторону вона не крутиться. І в цю сторону вона... Дивіться, як вона крутиться. Тобто, фактично, вона теж вже є неробоча. Для чого це предназначено? Такі муфти обгонних генераторів стоять в основному на дизельних автомобілях. З чим це пов'язано? Це пов'язано з системою роботи дизельних автомобілів. Вони працюють не так, скажімо так, не так плавно, як працює бензиновий двигун. Вони різко розганяються, вони різко зупиняються. Тобто у них є інерціонність, скажімо так. Дивіться, коли дизельний двигун зупиняється, от він пах, зверніть увагу, як він глушиться. Він глушиться, він одразу зупиняється. Для чого це обгонна муфта? Якби її не було, одразу з двигуном, так як через пасок передається сила від двигуна, зупиняється генератор. Тобто, все різко зупинилось, генератор теж має якусь масу, має інерціонність. Всі шківи раз зупинились, ремінь зупинився і генератор рветься. Розбивається підшипник генератора і рветься ремінь. Далі, щоб цього не відбувалось, придумали ось таку обгінну муфту. Тобто, двигун, допустимо, крутиться. Ось зараз я вам продемонструю. Дивіться, двигун крутиться в цю сторону. Ви бачите? Дивіться, ви бачите по лопастях, що генератор крутиться. Ось двигун працює, дивіться. Оп, двигун зупинився, а генератор, дивіться. Бачите? Продовжує крутитись. Не видно. Я не знаю, чи буде видно. А ну зараз, секунду. Може спишкою попробуй. Секунду, зараз посвічу. Дивіться. Те, що я кажу, дивіться, інерціонність генератора крутиться ось сюди. Дивіться, коли він різко зупиняється, дивіться, опа. Бачите? Ось він прокручується. Тобто, бачите? Ось для чого предназначена обгонна муфта. Що я вам ще хотів якби показати. Дивіться.
це не є проблема. Головне, дивіться, підшипник там в нормі. Тобто головне сюди не стукати. Головне по цих ребрах не стукати, щоб вони туди не попали і не заклинили. Якщо попали, знімаєте і легенько витрусюєте, щоб то все випало. Тут у мене нічого немає, як бачите, генератор крутиться легенько. Жодних проблем з цим не відбувається. Тут було, бачите, доволі масивне ребро. І все рівно я його обломив. Дивіться, я оце обломив. Він ходив, тобто буквально пів сантиметра в одну сторону, пів в другу, від молотка, від руки він взагалі ходити не міг. Я позвонив до майстра, де я, в принципі, завжди якби обслуговую щось важке. Чесно, я думав, що я це зроблю десь за півгодини. Все, поміняю ці всі шківи, напиначі, натягувачі, ремінь, і автомобіль буде працювати як часи. Як виявилося, цей генератор, видно, на автомобілі стоїть там декілька років, а можливо 10 років, а можливо і 20 від народження. Тобто, відповідно, прикис. Дивіться, що я вам казав на дворі за вуха. Дивіться, перед тим, як ставити автомобіль на місце, потрібно шліфанути ось цю поверхню. Ось цю поверхню, ось бажано цю поверхню і бажано ось цю поверхню. Чому? Тому що зараз я це все діло вибивав молотком. Я позвонив до майстра, він мені каже, я кажу, що я роблю не так. Він мені каже, все ти робиш так, тільки бити потрібно посередині, тобто ось тут того. І туди-сюди, туди-сюди ведешку бризкати і якби розробляти. Далі перед установкою, каже, потрібно шліфувати ці поверхні, тому що встановити ти назад просто так не зможеш. Отже, дивіться, я вам розповів, що ви бачили, що я зняв. Паливопровод я зняв раз. Пайпи від турбіни я зняв 2. Кришку декоративну двигуна я зняв 3. Далі я зняв, як ви бачили, шків гура. Я зняв кондиціонер, тому що генератор витягнути звідти неможливо. Догори він не проходить. Відкручуєте кондиціонер, компресор, опускаєте його і потім там з, скажімо так, відомою всім матір'ю і гарним набором таким, яким користуються механіки, супроводжуєте це все і помаленьку витягуєте його донизу. Між фільтром масла і між кронштейном, до якого кріпиться компресор кондиціонера і під яким знаходиться генератор. Тобто між цим лавіруєте там по патрубках, виймаєте це все. Його потрібно прокручувати. Далі, що ще хочу сказати. Дивіться, купив також пасок, новий пасок. Я не знаю, чи я вам показував старий. Завтра вже буду якби це все діло монтувати. Він тонший, ну дуже-дуже набагато, він вже пішов горбами, він вже пішов горбатий. Далі. Буде залежно завтра, чи я за день це все зберу. Що я по путі поламав, будьте обережні. Я відламав трубку, в яку вставляється щуп для перевірки рівня масла. Вона вже пластикова, пластик старий, він став хрупкий, тобто легенько коснув по ній, вона зломилась. Майте на увазі, потрібно бути обережним. Якщо можете зняти, то демонтуйте її. Вона віддергується так з зусиллям, вона віддергується на себе з таким клацанням. Далі. Якщо я завтра це все діло зберу, то в понеділок буду намагатися замовити цю трубку масляну, буду намагатися замовити шків гура. І якби, щоб було все більш комільфо, це вже, скажімо так, супер, ну я рахую, я так люблю обслуговувати свій автомобіль, як ви звернули увагу. Було би не лишнім купити шків колінвала і також, можливо, поміняти шків компресора. Так як у мене проблеми з кондиціонером, фреон виходить на протязі місяця, я думаю, що в мене проблеми, можливо, прийдеться замінювати сам компресор. Отже, буду намагатися зараз, найшвидше мені потрібно купити цю пластикову трубку під цей щуп. Буду намагатись купити шків гура і шків колінвала. Але шків колінвала, мабуть, я вже поїду на СТО, хай працюють, якби вони. Як збирати це все в зворотній послідовності, ну, якщо будуть якісь нюанси, дивіться далі. Дивіться, ось ремінь, кому потрібно. Назва Continental. Не буду рекламувати, Continental це відома марка. Гарні робить резинові технічні вироби. Тобто ремені від фірми Continental ставлю і на ГРМ, і на ось цей на компресор, на генератор, на гідропідсилювач. Кому цікавий цей ключ, спецключ, яким відкручується муфта генератора, ось фірма, назва його, ось так він виглядає, навіть сфотографований. Можете купувати, в принципі, любий, який ви знайдете. Дивіться, як закрутити муфту. Ключом, допустимо, от як я цією тріщоткою тримаєте, рожковим ключом крутите від себе. Тобто тут звичайна права різьба. Вправо закручуємо, вліво відкручуємо. Ну ось і все. Перед зворотнім встановленням шліфуємо вуха на генераторі. Ось так це зробив я. Майте на увазі, не забудьте, по-іншому не вийде. Так, дивіться. Ось генератор. Він, в принципі, вже майже на місці. Я почав встановлювати назад. Як бачимо. Дивіться. Що я вчора вам ще не знаю, показав, не показав. Щоб я не дивився відео відзняти. Отже, щоб його витягнути, потрібно зняти його донизу. Потрібно відкрутити компресор. Компресор з цієї сторони, компресор кондиціонера 2 болтами кріпиться. Ось дивіться. Трубки від нього я не відкручую, я просто відвів
в сторону і витягував генератор донизу. Зараз засвічує сонце. О, дивіться, щоб генератор витягнути донизу, оціми вухами кріплення, вуха кріплення повернуті до двигуна. Одне зверху, друге знизу. Щоб їх витягнути, їх треба вухами прокрутити, тобто вуха ось тако стоять. Вухами прокрутити ось такого, відводити максимум до масляного фільтра. Ось, не знаю, видно, бо ж ось цей тонкий патрубок чимось викруткою легенько перекидаєте через вуха. І в принципі генератор туди легко піде. Вчора я знімав близько півгодини, сьогодні засунув за 5 хвилин назад. Тобто я вже зрозумів схему, як це все працює. Ось так. Дивіться, по компресору. Болти стоять, компресор кріплять 2 гвинти на 16 головки. Ось один і другий знаходиться тут під ось цим фланчиком. Дуже близько до шківа, зараз знизу спробую показати. Ось, так як я телефоном, вибачайте, знизу не дуже мені удобнецько. Його, в принципі, цього болта видно. Ось він. Ось це другий болт. Просто їх відкрутюйте і генератор чимось по корпусу якби б'єте зверху і він падає донизу. Можете тут підкласти якусь тряпочку чи що, щоб він не пошкодився. Довжини трубок, у мене машина ліфтована піднята. Довжини трубок, кабелів вистачає, щоб він легко ліг на землю. Тобто нема проблем, нічого ви не відірвете від компресора. Потім як ставите назад, бачите, я підмастив мастильцем, по-перше, по-друге, легенько напільничком зашліфував вушка. Він сюди став. Тобто я його знімав довше вчора, як сьогодні ставив. Отже, дивіться, компресор поставили, ставимо обводний ролик, ось цей чорний. Не забуваємо закрутити і одіти зверху колпачок. Ставимо генератор, так як я вуха підточив, він став сюди просто, знаєте, залетів. Зажав, він стоїть, не хитається, все нормально. Також не забуваємо з торця звідси одіти ось кришечку. Далі. Далі, мабуть, буде наш натягувач і далі шків гура. Дивіться, новий натягувач я поставив. Чому спочатку не шків, а натягувач? Тому що ось цей болт через шків дуже важко буде відкрутити. Відповідно, спочатку натягувач, тепер ставимо шківа. Наразі я поставлю старого шківа. Завтра мені повинні вислати нового, потім я його, якщо вишлють, я його поміняю. Побачу, який буде ефект старим і з новим. Так, зараз ставимо шків гура. Дивіться, шківок на місці. Як я казав, в ньому є дюрки. Викруткою штопоримо, затискаємо легенько. Так, все на місці. Далі одягаємо ремінь. Дивіться, ось я вчора собі якби таку, я не художник, тобто це низ, це шків колінвал. Це шків компресор, це шків натягувач, це обводний ролик, якщо я не помиляюся. Ні, це гур, 100% це гур, це обводний ролик, це ролик генератора. І тут мені здається, що такого воно мало бути, трошки неправильно намалював, мабуть. Отже, дивіться, мої таланти мене не підвели. Це шків колінвала. Це шків компресора, це шків гура, це натягувач, тобто натягувач втискає пасок сюди, тобто тут намальовано правильно. Це шків генератора, це обводний ролик. Все правильно, дивіться. Ось такий штопор грубенький і той, якби бачите, покороблений. Все, наразі все стоїть на своїх місцях. Зараз прикручую проводку ззаду. Дивіться, що я якби вчора витягував, відломив, тобто це потеря, скажімо так. Ну, ставимо трубки, зараз, коротше, все ставлю на своїх місцях і запускаємо двигун, послухаємо, як то все буде працювати. Ну ось дивіться. Ну, тобто я тільки запустив двигун, він не прогрівся нічого. Дивіться, я вам покажу. Навіть я скидав таке клему з акумулятора, дивіться, збитий час. Бачите, підвищені оберти, бо двигун холодний, температура, тобто ось я запустив просто. Звук. Ви чуєте взагалі, як змінився звук?
Ну, я особисто чую, що двигун почав набагато культурніше працювати. Не тільки через писк. Було гаркотіння, шелестіння. Зараз дивіться, двигун повністю холодний, абсолютно. Так, отже, дивіться, двигун вже попрацював. Ну, хвилин 5 я поперебирав більш-менш. Ще немає верхньої захисної кришки, так як в мене відломана трубка, те, що вставляється в чуб, я її не прикручував, чекаю запчастину. Знизу нема захисту. Якби це все було, я думаю, що звук був би набагато ще краще. Зараз на цьому етапі те, що я чую, мені вже набагато більше подобається. До цього це була січкарня і не, писк то був писк, а шарудіння, стукання, гупання. Тобто це все дає ота заклинена муфта генератора, це все дають підшипники цього натяжного механізму, це все дає підшипник обвідного ролику. Зараз чуєте? Я не знаю, чи в мене вийде в кінці вставити вам звук, скажімо так, роботи до і роботи зараз вже після. Тобто, фактично ще двигун холодний. Я думаю, якщо він прогріється, то він буде ще набагато більше працювати. Але зараз, тобто, я для себе чую. Він працює, просто нема зайвих якихось таких, нема січкарні. Я вам, а тут було таке враження, що набрали відро болтів і тарабанили ним. Не можна було зрозуміти, що відбувається. Тобто далі я замовив шків гура, потім ще зміню на новий. І пізніше ще зміню шків в коленвала двигуна. Так, дивіться, замовив новий шків гура. Що написано на упаковці? Шків гур Volkswagen Amarok 2.0D T5 T6 Audi A4. Так, ось така лейбочка. Ось такий номер. Це оригінальний ваговський шків. Бачимо Audi Volkswagen Germany. Дивіться, який тут уже вибитий номер. Ось так. Не знаю. Бачите, що я вам хотів показати. Трошки його хтось пристукнув. На самих канавках нічого нема, туди йде ремінь. Відповідно, я думаю, що це все нормально. Не може камера сфокусуватися на такій ось. Дивіться, в чому різниця. Я вам покажу, знімлю старий шківок. Порівняти, в чому різниця з новим. Ну і побачу, чи він підійде. Тому що, бачите, номера не співпадають зі старим. Побачимо, чи підійде. Ось дивіться, новий, старий. Ось. Вони є абсолютно ідентичні. Ну, старі тільки, мені здається, пофарбований алюміній. Це не фарбований алюміній. І ось подивіться, різниця в канавках. Тут уже стерті як леза. Дивіться, покажу вам. Бачите? Тобто навіть камера, це у нас, хоч воно дрібні ці деталі, дивіться, вона вже передає сама висота канавок. Ось так. Дивіться, в кінці вам ось такий бонус, скажімо. Не рахуйте, що це реклама. Ключ на 16, яким зводите натягувач паска. Дивіться його довжина. Коротше, там, якщо правильно поставити, 29,5 см. Якщо ви купите собі такий, або позичите в когось, я не знаю, такий довгий ключ. Ось дивіться, щоб ви розуміли. Вам зводити натягувач паска що знизу, що зверху автомобіля буде дуже легко. Буквально вдів, звів. І ви не будете гратися, тому що пружина там доволі міцна. Як по-іншому, ви або зірвете грані, або вам не буде змоги нормально його відвести. Ось цим за 3 секунди. Натягувач зводиться ось за цю гайку, за алюмінієву. Вона на 16. Якщо знизу автомобіля штовхаєте від себе, зверху автомобіля тягнете на себе. Наразі якби я задоволений. Дякую за увагу. Всього найкращого. Па-па!